даний тренд вважаю офігенна, це має бути. Тому що люди мають бачити, мають пам'ятати, що вона ще не закінчилась. І через що ми прийшли, що це ще все ж таки не закінчилось, пам'ятали, яку ціну ми даємо. Отакі роботи, вони нам допомагають і трохи підвищують настрій, можна навіть сказати, тому що на них ми бачимо, ну, то, що жовто-блакитну кульку зі свободи, яку Україна обов'язково отримає. Там жінка, яка плете український прапор, можна сказати, що це як ніби уособлення волонтерства, які звичайні люди допомагають нашим військовим з вірою в перемогу.